щодо знімування та ліквідації наслідків військової частини А-31. Пливе
наших мужніх захисників, чоловіків, братів та рідних нам людей. 7 березня 2024 року під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, мешканець Южного, Великодний Дмитро Володимирович, сапер розмінування Центру розмінування та ліквідації наслідків військової частини А-3160, солдат Збройних сил України. Дмитро був призваний на військову службу 25 січня 2023 року. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув поблизу населеного пункту Курахово Донецької області. Рідна українська земля приймає його у свої обійми, щоб навіки зберегти пам'ять про гідного сина. Друзі, колеги, побратими та мешканці нашої громади, запрошую до слова Южинського міського голову. Сьогодні дійсно трагічний день, черговий трагічний день для Южного, для громади. Ми знову зібрались тут, щоб віддати дань пам'яті Дмитрію, нашому жителю, герою, і провести останній путь. І сьогодні хочу висловити співчуття рідним, близьким, друзям. Сьогодні приспущені прапори в місті, об'явлений траур, заборонені всі розважальні заходи. Безумовно, важко собі уявити, що ми колись, коли розпочалась ця війна, що будемо тут збиратись, почали ми в іншому місці, на іншій площі, і будемо прощатись з нашими героями. Сьогодні ми прощаємось уже з 49-м жителем нашої громади. 27 жителів громади сьогодні зникли безвісті. Але ми все-таки надіємось, що вернуться вони до нашої домівки, вернуться в рідне місто. Сьогодні задача держави, задача органів місцевої влади зробити все можливе, щоб ці герої увійшли в історію назавжди, щоб їх завжди пам'ятали. Ми розуміємо, що сьогодні, зараз, цю хвилину, сотні тисяч наших воїнів знаходяться на передовій і борються за кожен сантиметр нашої землі, землі України. Ми не знаємо, що там в мозгах, якщо вони є в нелюдів рашистів, що вони собі думають і що вони зроблять завтра. Але ми розуміємо, що і днем, і ночі, і днем, і вночі сьогодні літають ракети і над містом Южним, і шахіди. Але я впевнений, що такі герої, як Дмитро, зроблять все можливе, щоб ми жили в спокійній державі Україні. Вічна пам'ять тобі, Дмитро. Слава Україні! Слава! І за наше мирне небо. Дякуємо всім військовим формуванням України. І незгасна слава нашому земляку, військовослужбовцю Великодному Дмитру. Слава Україні! Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині, повсякчас і на віки віків, амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Духа безпочинних праведників, душу славну войну покой, і прийми його до блаженного життя. Істину, істину кажу вам, хто слово моє слухає і вірує того, хто мене послав, той має життя вічне. Слава Тобі! Ім'я Отця і Сина і Святого. Душу і тіло ми положимо. Я був однокласником Діми. Я в цьому класі навчався майже половину шкільного віку, але, виходить, Діму я запам'ятав і побачив відразу, як тільки потрапив в цей клас. Він сяєв якоюсь, не знаю, позитивом, добром. Він намагався задавати хлопцям, як вони мають себе вести. Ну, не ображати дівчат, ви розумієте, це дитячі роки. І хоча останні років 20 я з ним майже не спілкувався, тільки так на вулиці, коли пересікалися, віталися друг з другом. Але я знаю, що він дуже допомагав людям. Навіть коли почалася війна, він дуже сильно волонтерив. І коли прийшла його черга служити, то він, не думаючи, не міркуючи довго, він пішов теж захищати батьківщину. Я знав, що він волонтерить, але через те, що я знаходився поза межами міста, то я не знав, хто з моїх однокласників служить, тільки ті, з ким я пересікався. Я прийшла сьогодні. Дмитра я не знала. Я, в принципі, багатьох загиблих я не знала, але я завжди приходжу. Я... Душа болить, я плачу, я не можу, я так переживаю, мені так жалко, я не можу не прийти, як це не прийти, мене нічого не держить вдома, я можу прийти попрощатися, і я приходжу. Треба приходити, це вони за нас воюють, вони захищають, вони, щоб ми жили мирно, щоб у нас був спокій. Загинув воїн, який захищав нашу країну, наше місто, свою родину. Він, принаймні, на останню якусь вдячність має право. Багато хлопців вже серед цих 50, якого я особисто знав. Немає слів просто. Не знаю, тут будь-які слова зайві, коли така втрата в родині. Але вічна пам'ять героїв.
Дякую.